На телеканалі «Чернівецький промінь» програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спринчинат. Сьогодні ми будемо говорити про варикоз. Про це ми поговоримо з гостем, який завітав до нас в студію. Це Іван Тарасович Хомишин, лікар, флеболог медичного центру «База СМЕД». Доброго вечора, Іван Тарасович. Добрий вечір. Я дякую, що ви до нас прийшли, бо, знаєте, тема дуже актуальна, особливо в нинішній час. І знаю, що до вас звертається дуже багато людей з цією проблемою. І взагалі варикоз навіть можна бачити на наших екранах, да, де пропонується дуже багато різноманітних лікарських засобів, тому що ця проблема є дійсно дуже актуальною на даний момент. Отож, розказуйте нам, маємо півгодини, що таке варикоз? Ну, дійсно, проблема дуже актуальна. Угу. Проблема варикоз є у кожної, можна сказати, третьої, четвертої жінки, або навіть кожного п'ятого чоловіка. Дуже поширена проблема. Варикоз – це розширення поверхневих вен. Варикоз, угу, як правило, ружає нижні кінцівки. Як ми можемо сказати, що вена розширена? Ми бачимо, що вона виступає над поверхнею шкіри, ми бачимо, що вона звивиста. Ми бачимо, якщо нормальні вени ми практично не бачимо, то ці темного кольору вони виступають. Угу. Тобто це от на нозі от такі от пухірці з вен, пухірці, так? Чи такі от ніби вони, як шишечки. Угу. Варикозні вени, вони можуть мати різний діаметр, починаючи від долі міліметра до кількох сантиметрів навіть, так? Угу. Варикозні вени можуть мати чисто естетичне значення, коли вони всього-навсього долі міліметра якісь мають, як ми кажемо, коли маленькі такі капілярчики, угу, розширені. Угу. Це чисто естетичні варикозні вени, так? І справжні великі вени, які мають більше як 3-4 міліметра, справжні варикозні вени. А скажіть, які найбільші і от які причини оцих захворювань і до чого воно може призвести? Тому що, ну, досить часто можна побачити, особливо влітку, коли жінки ходять, наприклад, в спідницях, так, і видно оці такі, навіть дивитися іноді не дуже приємно, воно болить, не болить, до чого воно може призвести і що є причиною виникнення? Причиною варикозу є клапанна недостатність. Що таке в двох словах клапанна недостатність? Uh-huh. Вени нижніх кінцівках, вони мають в собі клапани. Для чого? Для того, щоб забезпечувати нормальну циркуляцію крові. Кров по венах нижніх кінцівок рухається знизу до гори, до серця вона повертається. Uh-huh. І забезпечує циркуляцію крові, тобто рух крові проти гравітації. Перше – це пульсує така ритмічна робота серця. І друге – це наявність клапанів в венах. І ось коли клапани перестають працювати, коли вони не виконують свою роботу, кров починає рухатись не тільки до гори, а й вниз. Uh-huh. І в цей момент тиск у венах збільшується, і вони починають розширюватися. І, власне, виникає варикоз – розширення вен внаслідок підвищення тиску в венах. Uh-huh. Скажіть, будь ласка, як розпізнати, що це дійсно варикоз? Тобто, по тому, що вони починають виступати, от як ми вже тільки що з вами сказали, чи це може бути симптоми іншої хвороби? Так, дійсно, варикоз поставити діагноз може кожен, коли він бачить, що вена починає виступати. Вена, угу, стає звивистою такою. Якщо вона раніше не виступала на поверхні шкіри, то зараз, угу, вона виступає на поверхні шкіри. Ось, а наслідки, які його, до чого воно може призвести? Давайте ми можемо сказати, що приводить до варикозу, або які фактори ризику. Так. Тут, до речі, зараз ми можемо так виступити в ролі руйнівників міфів. Знаєте, угу, багато хто вважає, що до варикозу приводить там приводять підбори, так? Чи стоячі, чи сидячі робота, так? Чи інколи пацієнти до мене приходять і кажуть, от я сижу, ногу на ногу закидаю, і це, певно, що привело до варикозу. Насправді немає ніякого абсолютно наукового обґрунтування цим фактом. Угу. І що науково доведено? З погляду доказової медицини ми кажемо, що основний фактор ризику – це генетика, це спадковість. Тобто, якщо у ваших батьків, чи у вашого брата чи сестри є варикоз, то з великою ймовірністю у вас він може бути. Це жіноча стать. У жінок частіше виникає варикоз, ніж у чоловіків. Це вік. З віком виникають варикозні вени. Це вагітність. Кожна вагітність приводить до того, що вени розширюються. Угу. І ще один фактор – це надмірна вага.
Так. Якщо ви подивитесь цих всіх п'яти факторів, на що ми можемо вплинути, ми можемо вплинути тільки на вагу. Угу. Так, тому що спадковість решта, куди не дінешся. Тому не треба боятися підборів, не треба боятися там сидячої, стоячої роботи. Насправді це не приводить до розширення. Ну це зараз така дуже приємна новина, та що не треба боятися підборів, бо так. Підбори не є причиною варикозу. Не є, зараз так з полегшенням зітхнуло дуже багато дівчат і жінок. Тим більше того, в процесі лікування я не завжди кажу, що не потрібно собі відмовляти в підборах, і це ні на що не впливає. Це дуже приємно чути від вас, як від лікаря-флеболога. Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо про наслідки, а потім я б хотіла все-таки перейти більше до лікування, до діагностування, тому що, в принципі, що це таке, ну, багато хто знає, що таке варикоз, але все одно ми мали з вами про це поговорити. Які наслідки варикозу? Наслідки або симптоми варикозу, так? Варикоз може бути абсолютно безсимптомним, так? Угу. І може бути тільки естетичною проблемою. З вивести варикозні вени, вони не гарні, так? І вони мають естетичне чисто значення, так, нам вони не подобаються. Варикоз може приводити до венозної недостатності. Венозна недостатність проявляється такими симптомами, як біль, як втома, як важкість, можуть бути і судоми м'язи гомілки, може бути відчуття такого жару в ділянці розширених вен. Тобто, ну, якби те все, що ви перерахували, воно, в принципі, вже... Ще один нюанс. Так. Можуть бути і набряки, так? Угу. Симптоми венозної недостатності. Крім того, може бути і трофічні зміни виникати. Mm-hmm. Що таке трофічні зміни? Це стан, коли змінюється, коли з'являється потемніння шкіри на гомілці, mm-hmm. чи коли виникає ущільнення шкіри, чи коли виникає венозна екзема, чи венозний дерматит, або навіть відкривається виразка трофічна. Mm-hmm. А скажіть, от є такі сіточки, які ще не є варикозом, це робиться склеротування, ми трошки вже наперед забігаємо, вони є причиною? Тобто це є ознака того, що ці сітки потім пере... Ось, до речі, дуже хороше питання, і це також можна виступити тут в ролі руйнівника міфів. Угу. Такі венки – це не є стадією варикозу. Ага. І це не означає, що якщо ми бачимо дрібнесенькі вени, як кажуть пацієнти, капіляри, такі угу. малесенькі зависті або судинні павучки, судинні зірочки, що ці вени вони стануть великими. Ці угу. вени не стають великими. Їх з часом може ставати більше з віком, це нормально, так? Але вони великими не стають. Це не є стадія варикозу. Так? Ці дрібненькі вени, звичайно, можуть супроводжувати великі справжні варикозні вени, угу. але вони залишаються тільки дрібними такими венами. Угу. Зрозуміло. Ну, я б зараз хотіла перейти до діагностики варикозу, ну і далі до методів лікування. Я знаю, що діагностика, в принципі, ну, діагностувати варикоз ми вже сказали, що дивишся і розумієш, що це варикоз, так? Я знаю, що у вашому медичному центрі Базисмед дуже багато приділяють цьому увагу, і у вас стоїть і сучасне обладнання, і для діагностування, для лікування. Розкажіть, от людина, яка прийшла з цією проблемою до вас. Людина, яка приходить до мене на прийом, uh-huh. на прийом до флеболога, що ми робимо? Ми так. спочатку, звичайно, що спілкуємося з пацієнтом, що тривожить. Ми визначаємо, коли з'явилися симптоми. Ми проводимо зовнішній огляд, оглядаємо повністю нижню ножки, де розташовані вени, як змінена шкіра. Далі ми проводимо ультразвукове обстеження. Uh-huh. Ультразвукове обстеження дозволяє нам відповісти на дуже багато питань. Ми можемо сказати, в якому стані вся венозна система. Не тільки поверхневі вени, які варикозно змінюються, а й глибокі вени. Ми говоримо про стан клапанного апарату, ми говоримо про перенесені якісь запальні процеси, тромбофлебіти. Угу. Ми також, крім стану венозної системи, можемо багато виявити супутньої патології, наприклад, там проблему з боку суглобів, чи артеріальну проблему. І деякі пацієнти ми спрямовуємо до відповідних спеціалістів щодо лікування інших проблем. Угу. Ультразвук дозволяє нам відповісти на всі питання щодо постановки діагнозу. Ультразвук дозволяє нам спланувати лікування. Ультразвук дозволяє нам зараз проконтролювати власне лікування, тому що всі процедури, які ми проводимо, всі лікарські маніпуляції, ми проводимо зараз під контролем ультразвуку. Угу. Це дозволяє нам це зробити безпечно, це дозволяє нам повністю видалити якимось чином змінену вену, це дозволяє нам залишити всі здорові вени на місці. І плюс ультразвук дозволяє нам проводити контроль в післяопераційному періоді. Uh-huh.
ми спостерігаємо за всіма овенами, і ми дивимося, чи вени, які є здорові, чи вони не починають перетворюватися в варикозні в майбутньому. Тобто, коли людина до вас прийшла на огляд, на діагностику, ви просто можете повністю максимально розширено оглянути і для себе вже зобразити картину, тому що я знаю, що колись раніше, чому власне люди бояться йти, чому приходять, можливо, навіть в запущених формах. Ну, буває ж таке, правда? Тому що я знаю, що ще раніше, коли не було оцього всього сучасної методики лікування, ну, лікування варикозу, воно дуже довгий час займало, правильно? Там ставив, здається, хірург діагноз, а потім людина втрачала час, ходила там до інших спеціалістів, правильно? Тобто... Так, раніше не було ультразвукового методу обстеження. Ми не до кінця розуміли, які вени змінені. Ми знали, що десь от приблизно тут має бути вена, ми над нею робили розріз, відповідно, це було травматичне втручання. Нам потрібно було робити розріз, нам потрібно було давати достатню анестезію для цього. Як правило, це супроводжувалося загальною анестезією наркозом або спинальною анестезією. Вени тоді видалялися хірургічно повністю. Це було травматично, це супроводжувалося больовим синдромом, це супроводжувалося гематомами, це викликало необхідність у стаціонарному лікуванні. Людина випадала з активного життя, їй потрібно було брати лікарняний якийсь. Так, зараз завдяки прогресу технологій, в тому числі і за допомогою ультразвукових технологій, і за допомогою лазерних технологій, ми набагато зменшили травматичні втручання. Сучасні втручання, вони практично безболісні, вони без розрізів. Я в своїй роботі не користуюся скальпелем зовсім, так? Я в своїй роботі не користуюся нитками якимись, так? Тобто ми не зашиваємо рани, тому що у нас ран немає. Ми не даємо наркоз, ми не даємо спінальну анестезію, ми робимо, тільки проводимо місцеву анестезію. І переваги цього лікування в тому, що людина йде додому після операції. Це навіть зараз вже не стільки операція, стільки якась звичайна офісна маніпуляція, як ми кажемо, так? Чи навіть процедура малоінвазивна, після якого пацієнт йде додому, він може на другий день йти на роботу, і він може там приймати душ, це не проблема. Тобто він не випадає з активного життя. І це дуже важливо у сучасному світі. Я думаю, що ви зараз для багатьох людей розказуєте якісь фантастичні речі, тому що, ну, правда, дуже багато хто був впевнений, що, да, якщо говорити про склеротерапію, то я знаю, що там робляться ін'єкції, да, так, і воно... ін'єкції. Розкажіть, як це теж відбувається. Склеротерапія – це метод, який також, до речі, сильно змінився за останній час. Завдяки тому ж самому ультразвуку ми проводимо склеротерапію під контролем ультразвуку. Якщо раніше ми вводили склерозан, це речовина, яка використовується під час склеротерапії, яка викликає пошкодження вени і закривання вени або зникання внаслідок цієї процедури у вигляді рідини, то зараз ми можемо використовувати склерозант у вигляді піни також. Ми контролюємо поширення склерозанту по венах за допомогою ультразвуку. Ми точно переконані в тому, що склерозант у вигляді піни не попаде в здорові вени, що він залишається тільки в змінених венах. Він більш стабільний, він більш сильно діючий, він краще впливає, лікує на змінені вени, і ми отримуємо кращий результат. Так, склеротерапія в багатьох випадках – це чисто естетична процедура, коли ми забираємо, закриваємо дрібні оці малесенькі внутрішньошкірні вени, які, як ми кажемо, називаються капіляри чи зірочки. Але в багатьох випадках склеротерапія дозволяє нам і закрити змінені великі, справжні варикозні вени великого діаметру, навіть кілька міліметрів, навіть може бути і кілька сантиметрів. Зараз ми це можемо зробити. Методики склеротерапії змінилися, вони пішли вперед. І коли ми не можемо щось робити, допустимо, лазером, так, є деякі ситуації, коли ми не можемо вену закрити лазером. Ми можемо її засклерозувати ефективно і надійно, і це просто, і це безпечно. Тобто, давайте от підсумуємо, які у нас є методи, сучасні методи лікування варикозу і оцих от зірочок, як ми називаємо? В основному у нас зараз є три методи лікування варикозу. Перше – це лазерна абляція. Що таке термін абляція? Це зникнення. Коли вена після дії лазерної енергії, вона зникає просто. Вона розсмоктується, можна сказати так, якщо лобка взяти. В чому полягає дія лазера? Лазер – це термічне пошкодження. Ми за допомогою лазерної енергії, інфрачервоного лазеру, нагріваємо вену. Ми нагріваємо вену і запускаються процеси перетворювання в її такі ніби як рубець і розсмоктування цієї вени.
внаслідок того, що ми опромінили вену лазером, вона зникає. При цьому немає ніяких сторонніх тіл, вені не залишається. Ми вену не видаляємо з тканин, відповідно, ми не пошкоджуємо навколишні тканини, ми не пошкоджуємо нерви, ми не пошкоджуємо лімфатичні шляхи, ми не робимо розріз на шкірі, так? Ми не створюємо якісь рубці зверху, ми отримуємо ідеальний косметичний результат, зверху ми нічого не бачимо, а вена розмоталася, вена зникла за допомогою лазерного лікування. Угу. Більше того, я вам зараз розкажу, така хороша новина. Сучасні лазери, які використовуються для лікування вен, існує три покоління лазерних генераторів. Так? Перше покоління, воно виникло десь, почали його використовувати десь майже 2001-2002 рік у Європі, до нас воно трошки пізніше прийшло, воно працювало на довжині хвилі 1 мікрон. Так? Ми працювали з великими енергіями, десь майже 20-25 Вт. Я говорю за такі складні якісь цифри. Чим більше енергія, тим більше ми пошкоджуємо тканини. І в першому поколінні лазерних генераторів ми використовували дуже велику енергію. Так, ми отримували закриття вен, але ми перед цим отримували біль, ми отримували гематоми. І якогось великого переваги порівняно з класичною хірургією не було. Наука йшла вперед, виникло друге покоління лазерних генераторів, які зараз є золотим стандартом у всьому світі, в тому числі в Україні. Енергія впала з 20-25 до там, 10-15 Вт. Так? Половину. Больовий синдром значно зменшився, гематоми значно зменшилися, і ці лазери зараз є ось такий мейнстрім, основний поток. Але ми переходимо далі, ми не стоїмо на місці, і можна сказати, що ми першими в Україні перейшли на третє покоління лазерних генераторів. Ми працюємо на енергії всього-навсього від 3 до 6 до 7 Вт. Якщо перше було 20-25, то 3-6, така велика різниця. Так, різниця суттєва. У нас практично немає больового синдрому, а він практично відсутній. У нас немає гематом, так? І при цьому ми так же само надійно закриваємо вену. Чому пішла, в чому різниця в довжині хвилі? Якщо перше покоління – це 1 мікрон, друге покоління – це 1,5 мікрона, третє покоління – це 2 мікрона. Чим більше довжина хвилі, тим більше поглинання лазерної енергії стіночкою вени. І ми можемо користуватися невеликою енергією, вся енергія залишається в вені, вона не виходить за стінку вени, і вона надійно і ефективно закриває вену. Ми отримуємо розмоктування. Оце щодо лазерної абляції. Угу. Так? Базисмеді воно є. Так, так, і ми широко це користуємося кожен день. Наступний метод лікування – це склеротерапія. Дійсно, це введення препарату хімічного у вигляді рідини або вигляді піни, коли ми пошкоджуємо внутрішню виставку судини ендотелій, м'язову оболонку, ми також запускаємо процеси розсмоктування вен. Ми вену не видаляємо, ми не робимо розрізи, ми не робимо проколи ніякі, ми вводимо просто речовину, яка викликає зникнення вени. Це хороша методика, вона не потребує якоїсь, як правило, не потребує анестезії, вона швидка, вона доступна, вона, можна сказати, вона і дешева. Так? Вона також має свої побічні ефекти, свої недоліки, які тимчасово можуть бути. Пігментація, тимчасово вени можуть бути такі у вигляді рубчиків, у вигляді тяжів, але вони зникають повністю. І ще одна методика – це мініфлебектомія або мікрохірургічне видалення вен. Так, ми залишаємося хірургами, і так, ми деякі вени видаляємо хірургічно. Проте це зараз не та хірургія, що була колись. Як я вже казав, я не користуюся скальпелем. Я не роблю ніякі розрізи, просто голкою можу зробити прокол, і через який я можу витягнути дуже поверхневу вену з вивисту великого діаметра, і ми отримуємо ментальний ефект. Ми маємо тільки прокол на шкірі, це крапочка 1 мм, і при цьому ми видалили вену великого діаметру. Якщо після склеротерапії нам треба чекати, що вена розмокталася, то після того, як ми робили проколи, видали мікрохірургічну вену, її зразу немає. Ми поєднуємо у своє обчатку. Ми поєднуємо під час лікування пацієнта три оці методики: лазерну абляцію, склеротерапію і мікрохірургічне видалення в залежності від того, як розташована вена по відношенню до поверхні шкіри, глибше чи поверхневіше, в залежності від того, який вона має хід, чи вона прямий хід, чи вона звивиста, в залежності від того, чи є поряд з нею великі нерви, чи є поряд з нею лімфатичні шляхи, чи змінена шкіра навколо вени, чи є ущільнення, чи є пігментація. Так? Ми вибираємо оптимальний підхід для кожного пацієнта. Не існує стандартизованих операцій. До кожного пацієнта індивідуальний підхід. І постійно ми складаємо план лікування з пацієнтом за допомогою під час обстеження, яке включає в себе ультразвукову діагностику. Ми обговорюємо з пацієнтом все лікування, і ми
Ми разом затверджуємо це лікування. Uh-huh. Так. І, тобто, знову ж таки, і це так, лікування так. залишається тільки під місцевою анестезією, воно залишається амбулаторним. Ви не залишаєтесь в клініці після втручання. Я навіть не хочу говорити слово операція, втручання, так? Uh-huh. Малоінвазивна процедура. Ви зразу йдете додому. Ну, це просто колосальні переваги, тому що я кажу, болі немає, а там невеличка якась там відрізок часу, там так. скільки це займає, там годину-дві. Це може займати від 30 хвилин до півтора години, залежить від об'єму втручання. І саме головне, що ці технології дозволяють, їхня найбільша ефективність на ранніх стадіях, коли людина приходить, коли ще немає ускладнень, коли ще немає тромбозів, тромбофлебітів, коли немає, до речі, це ускладнення, про яке я не сказав, тромбози, тромбофлебіти, коли в розширеній вені формується згусток тромб, який викликає запалення, який викликає біль, і який небезпечний в плані того, що він може відриватися з вени і попадати через великі вени і праві половини серця в легеневі артерії, викликати велику біду, гостру серцеву чи гостру дихальну недостатність. Тому нам не треба чекати до ускладнень. І на ранніх стадіях, коли немає ускладнень, коли немає трофічних змін, коли ж немає потемніння шкіри на гомілці, коли немає ущільня, нам дуже легко застосувати ці технології, ми отримуємо ідеальний косметичний результат і швидко, і без такої втрати працездатності. Коли людина приходить вже після перенесеного запалення, після перенесеного тромбофлебіту, коли вже в неї є виразка, коли в неї є ущільні шкіри, наше лікування розтягується в часі. Так, нам треба кілька разів робити різні процедури, ми не отримуємо такого швидкого ефекту зразу. Тому я всіх прошу швидше звертатися за лікуванням, тим більше це зараз можна зробити просто і безпечно, і надійно. Так, і тому я не розумію людей, які дивляться і користуються там засобами, які вони чують в рекламі, коли достатньо просто прийти до спеціаліста, до флеболога і отак от практично це все вирішити, тим більше на ранніх стадіях. Відносно засобів, які зараз багато рекламуються, так, або ми говоримо про консервативне лікування. Є зараз багато препаратів, багато різних гелей, мазі, які подаються як панацея. Насправді все консервативне лікування, це одягання компресійного трикотажу і прийом венотоніків, препарат, які впливають на вену, воно направлено на те, щоб зняти симптоми трошки. Ми деякою мірою в деяких пацієнтів можемо зменшити симптоми, зменшити вираженість болю, неприємних відчуттів, але ми не виліковуємо проблему. Ми тільки відкладаємо цю проблему на потім і просто треба розуміти, що проблему вилікувати таблетками, чи гелями, чи мазями неможливо. У нас залишається дуже мало часу, а я би ще хотіла поговорити про те, що дуже часто люди відкладають свої походи, тому що, наприклад, це вважають, що це дороговартісно і не можуть одною проплатою здійснити. Я знаю, що у вас в вашому центрі є така послуга, як частинами оплата, це по-перше. І по-друге, що якщо людина не може приїхати до вас на консультацію, у вас, здається, є така послуга, що ви виїжджаєте, так? Розкажіть. І про те, що до вас можна звернутися в соцмережах так само. Тобто, ну, це дуже зручно, там, консультації, от всі оці моменти. Я і наші лікарі, ми проводимо виїзні консультації. І де ми проводимо, ви можете слідкувати на нашому сайті чи на сторінці Фейсбуку. Так, оплату за втручання можна розділяти на 3 місяці. Не обов'язково все платити за один раз. Крім того, слід вважати, що в оплаті немає ніяких прихованих доплат. Тобто пацієнт, який один раз оплатить втручання, він більше нічого не доплачує. Так? Всі наші майбутні процедури, всі наші маніпуляції, перев'язки, компресійний трикотаж включений в цю вартість. Так? І якщо пацієнт приходить на протязі року і є необхідність зробити якусь корекцію, так, то це все безкоштовно. Ну і про те, що я б хотіла, щоб ви зараз звернулися до наших телеглядачів. І чому
власне, люди не повинні зволікати з походом до лікаря-флеболога, нагадати їм про те, що у вас відмінний сервіс, сучасне обладнання, індивідуальний підхід, тобто таку підвести риску нашої розмови. Я всіх прошу, якщо ви бачите в себе варикозні змінені вени, чи якщо у вас якісь є симптоми венозної недостатності, про які я розказав на початку передачі, прийдіть, будь ласка, на консультацію. Ми разом з вами подивимося, обстежимо повністю венозну систему, ми складемо план лікування необхідний, я розкажу, які є на сьогоднішній день можливі методики лікування. Так, це не страшно, витратити 20 хвилин свого часу для свого здоров'я, і на ранній стадії це набагато легше зупинити прогресування. Так? Не потрібно ризикувати своїм здоров'ям, не потрібно ризикувати ймовірністю тромбозів чи появою трофічних змін, тому що колись це було тяжко пролікувати. Сучасні технології дозволяють це зробити легко, без втрати працездатності, безболісно і швидко і ефективно. Тому приходьте до нас на консультацію. А скажіть, де ви знаходитесь, щоб наші глядачі знали, де знаходиться База Смерт? Можливо, хтось ще не знає, де вас можна знайти в соцмережах? Де ваша адреса? Медичний центр База Смерт знаходиться на вулиці Рівненська, 5А. В соцмережах можете нас знайти, в Фейсбуку Медичний центр БСМЕД, в Інстаграмі. У нас є багато інформації, багато прикладів ефективності лікування. Тобто ми робимо фотографії до лікування, після лікування, в процесі лікування, де ви можете побачити відгуки реальних пацієнтів, можете їх спитати десь там в соцмережах. Так? Тому заходьте. Тому не варто зволікати, абсолютно, не так. Варто затягувати, варто приходити, консультуватися, отримувати якісне індивідуальне лікування, так, і бути здоровими. Іван Тарасович, я вам дякую, що ви до нас прийшли. Я дякую, що ви розповіли дуже багато цікавої і корисної інформації. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Сьогодні ми говорили про варикоз, і гостем нашого ефіру сьогодні був лікар-флеболог медичного центру «База Смет». Дякую, що з нами. Будьте здоровими і до побачення.